Ілля Юхимович Ріпин, якого нині росіяни вважають найвидатнішим своїм художником, насправді був явним прихильником українства. І цей висновок можна зробити не лише зі славетних запорожців, які пишуть листа турецькому султану. Зокрема, як вам цей жовто-блакитний стяг і ця жовто-блакитна ріпенська картина із козаком? Отак подивишся і подумаєш, може він взагалі був українським націоналістом? Якщо й так, то напряму про свій український націоналізм Ріпен не міг заявити, адже в Російській імперії це було небезпечно. Однак він натякав на нього своєю творчістю, найщиріше оспівуючи та підносячи українську козацьку вольницю та проклинаючи росіянську царську деспотію. Однак не лише завдяки цьому Ріпена можна вважати щирим та відвертим українцем. У цьому сюжеті я наведу переконливі аргументи на користь цієї думки, проаналізую творчість цього митця в контексті його видатних російських колег – Васнєцова, Сєрова та Сурікова. А наприкінці покажу вам унікальну українську роботу Ріпена, про яку майже ніхто не знає. Тож гайда уважніше придивлятися до цього хитрого, геніального Ріпена. Я Богдан Олег Горобчук. А ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані і дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. А ще пишіть у коментарі, які ваші улюблені картини Ріпена, таким він для вас є передовсім – українським чи все ж російським художником. Як ви помітили, Іллю Юхимовича я називаю Ріпеним, а не на російський манір Рєпіним. У минулому сюжеті «Культуртригера» про те, чому на картині «Не чекали» зображено портрет Тараса Шевченка, я докладно розповів, чому так правильно, і навів три переконливі аргументи. Ось коротко про один із них. Прізвище Іллі Юхимовича на письмі передається ось так, через «ять», і російською мовою природно читається як «рєпін», а от українською, ви не повірите, «ріпен». Порівняйте такі слова як «ріка» і «ряка», «ліс» і «лес», «дід» і «дєд» тощо. Різна вимова «ять» на наших та їхніх землях фіксується ще з 13 століття. Тому раджу подивитися цей сюжет. Станом на сьогодні він має понад 150 тисяч переглядів. Саме тому ми знімаємо це продовження. Почну з самого початку. Ілля Юхимович Ріпен має козацьке походження з української Слобожанщини. Він народився у славетному Чугуєві, його предки і по батьківській, і по материнській лінії – козаки, що мешкали тут з 17 століття. Як свідчать сучасні генеалогічні дослідження? Одразу скажу, що Ріпен був патріотом своєї батьківщини. Ось як він описує свою першу реакцію на петербурзькі болота у спогадах «Далеке-близьке». Я був повний гордою думкою українського військового поселянина, що крім України ніде на світі нічого доброго бути не може. Сперечався з товаришами, що Харківська соборна дзвіниця вище за дзвіницю Ісакіївського собору. Петербург стоїть на болоті, навколо нього болота, а тутешня природа – самісінькі підстрижені до гидоти чахлі кущики півночі. Найбільше мені це нагадує реакцію Миколи Гоголя на той таки Петербург. Росіянська вбога природа розчаровувала українців, що зовсім не дивно. І цей контраст, ця щира ностальгія потужно впливали і на їхню творчість, пробуджуючи потяг постійно повертатися до української тематики. Малий Ілля дуже рано відкрив у собі талант художника. А от що цікаво, вперше заробляти власною творчістю він почав, здаючи до магазину писанки, які сам же й розписував. Дослідники вважають, що у Ріпена, як і в інших славетних слобожанців, була власна колекція писанок. Очевидно, що прадавні українські народні традиції ще з раннього дитинства впливали на цього геніального митця. Першу художню освіту Ріпен здобув у Чугуївському топографічному корпусі. Там він засвоїв ази ремесла, однак невдовзі школу військових топографів закрили. І Ріпен продовжив навчання у місцевих іконописців, а згодом став розписувати довкола Чугуївські храми. До 19 років, коли він переїздить на навчання до Петербурга,
Талант Ріпина зміцнів і відточився настільки, що в академії він одразу ж став найблискучішим студентом. Мистецтвознавець та учень Ріпина, академік Ігор Грабар, писав, що без навчання у рідному Чугуєві не могло статися і явище Ріпина. Він був не просто загумінковий провінціал Ілля Ріпин, юнак не лише сталевого гарту, казкової енергії та виняткового обдарування, а й високого мистецького вишколу. І це важливо розуміти, адже виходить, що Ріпин належить не лише до петербурзької мистецької школи, як наполягають росіянські критики, а без становлення в українському Чугуєві не було би ніякого Ріпина. Скажу більше, у ті часи Ріпин віддавав перевагу саме українському мистецькому середовищу, яке в той час склалося у Петербурзі. Найбільший вплив на нього справив художник Іван Крамський, автор такого відомого шедевру, як «Незнайомка». Але не лише. Крамський, якого, звісно ж, московити транслітерують як Крамской, у 1871 році написав ось такий портрет Тараса Шевченка. А також він є автором ось цих робіт на українську тематику. Особливої уваги заслуговують його картини, присвячені сюжетам із раннього українського періоду творчості Миколи Гоголя. Чого б це? Адже Крамський був українцем зі Східної Слобожанщини, з-під Воронежа. Родина Крамських там жила в звичайній хатці-мазанці з очеретяним дахом на типовій українській вулиці. Але це вже інша історія. Іван Крамський – не єдиний українець із мистецького середовища імперії, з яким зблизився Ілля Ріпин. Він був близьким до тусівки так званих передвижників, тобто товариства пересувних художніх виставок, які були тематично близькими до народництва та протиставляли себе академістам. Як стверджує історикиня Іванна Чередниченко, посилаючись на працю «Українське малярство» Дмитра Антоновича, фундаторами товариства були переважно українці – Микола Ге, Григорій М'ясоєдов, Іван Крамський. Найталановитішими представниками об'єднання також були українські живописці – Ріпин, Нілус, Кузніцов, Бодаревський, Мурашко, Пимоненко, Куінжі, Світославський, Ярошенко, Литовченко, Позен та інші. Але ще до вступу до товариства передвижників, в якому Ріпин відіграє одну з провідних ролей, він відвідує Париж. Там Ріпин не лише придивляється до імпресіонізму та обережно проєктує на себе цей напрямок. Ну і, звісно, вже просто написав «Парижське кафе», что вызвало, конечно, страшный скандал, потому что все начали говорить, вам ли с вашей хавказской кровью в жилах вот, рисовать французских кокоток. Але й ностальгує за Україною, тож пише ось такий портрет українки. А ще витанцьовує гопак під музику Сен-Санса, що не можуть приховувати росіянські мистецтвознавці. Держись, Європа, ми погрохочем на твоїх небесах, сказав Ріпин і отправився. І давай грохотать там. А в Париже под Сен-Санс гопак танцював. Ну, в общем, чудил. Ну, а де ви бачили русських, які у приступі ностальгії танцюють гопак? До Парижа Ріпин поїхав не просто так, а отримавши за сучасними мірками, ну, дуже щедру стипендію. На той час, у його 30 років, у нього вже склалося реноме одного з найсильніших художників імперії. У першу чергу, завдяки сміливій викривальній роботі «Бурлаки на Волзі». Хтось у ній бачив блискучу підбірку людських характерів, тобто суто художній замисел, а тема нібито мала зібрати ці характери в єдину сцену. Але більшість все ж таки звертають увагу на те, що саме зображено на картині, тобто не лише типажі людей, а буквально перетворення цих людей на скотину, на тяглову силу. Тобто метафора оскотинення російського народу, який змушений тягнути власними силами дворянство та буржуазію, тобто багачів, які зібралися на судні, що тягнуть бурлаки. А ще Ріпин дуже дивно жартує. Як вам ось такий портрет бурлака на тлі українського тину? Мало не сюрреалістичний, абсурдистський контраст. Ріпин поміщає росіянина на типово українському тлі, на якому зазвичай малює українських дівчат. Чи не для ефекту абсурду, щоб іще більше загострити увагу на російській несвободі? А як ви вважаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас –
Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Для нас буде важливою будь-яка ваша підтримка. Наступною крупною роботою Ріпена є далекий від реалізму «Садко у підводному царстві», за якого художника радше розкритикували. А от далі надзвичайно цікава робота, яку скорочено називають «Царівна Софія». Я міг би розповідати про цю картину ледь не годину, така вона багатогранна. Але скажу хіба, що Ріпен тут зафіксував історичний момент розправи Петра І над своєю сестрою Софією Алексєєвною, яку він звинуватив, причому безпідставно, у змові зі стрільцями. На картині схоплено момент стрілецької страти, на що вказує повішене тіло за вікном. Погляд ув'язненої у монастирській келії Софії водночас грізний, переконаний у власній правоті і шокований несправедливістю. Таке враження, що вона зазирає в очі призвідникові її ганьби – Петрові І. Судячи зі всього, Ріпен ненавидів Петра, адже крім цього незримого образу він з'являється іще в одній ріпенській роботі, де художник зобразив царя на потішному дворі серед шутів. Порівняйте це з пафосним оспівуванням Петра, того ж таки Валентина Сірова, до того ж не в одній роботі. Як на мене, це відчутний контраст. Для створення наступної крупної роботи Ріпена «Хрестний хід у Курській губернії» художник скористався нагодою відвідати Київ та Чернігівщину. Ця робота також побудована на контрастах руськоімперського суспільства. Хворі та убогі тут об'єднані в одній композиції зі знатними та багатими. Але вінчає всю сцену ось цей представник влади, який нагайкою наводить порядок у натовпі руськоімперського общества. Але в своєму неприйнятті великодержавних порядків Ріпен йде іще далі і у 1885 році завершує свій промовистий шедевр, який скорочено називають «Іван Грозний і син його Іван». Тут знову в основі картини цей божевільний погляд російського царя, що вже траплявся в зображенні царівни Софії, але тут він іще промовистіший. Найганебніша сторінка в біографії найкривавішого деспота Івана Грозного – синовбивство. Ця метафора настільки прозора, що ви й без мене знаєте, як трактувати цю картину. Вбивство власних дітей – норма для російської влади ще з давніх часів. Адже баби що нарожають? Так було в 16 столітті за часів Івана Грозного, так було і під час Другої світової, коли радянська армія не рахувала своїх солдат, спрямованих на загибель. Так є і зараз, коли українські воїни щодня вбивають сотні зеків та мобіків, яких шлють на вірну смерть російські генерали під Бахмутом та в інших гарячих точках. Зовсім не дивно, що ця ріпенівська критика викликала не лише несприйняття з боку влади. Сам імператор Олександр III розпорядився заборонити її експонування. На ріпенівського Івана Грозного вже двічі скоювали замах. Уперше, в 1913 році картину порізали, а вдруге, вже в 2018 році, нападник розбив скло та порвав картину. Звісно ж, мотивом нападів стала нібито неадекватна оцінка Ріпеним постаті Івана Грозного. А як же інакше? Ріпен зобразив російського царя дітовбивцею, а не таким собі величним, пафосним чолов'ягою, як це зробив той же Васнєцов. Протягом усього цього періоду Ілля Юхимович Ріпен не лише критикує російське самодержавство, але й постійно повертається до української тематики. Він часто відвідує Україну, і батьківщина дає художникові не лише потужне натхнення, але й багату натуру для його робіт. Однією з тем для Ріпена стає українська народна архітектура. Він малює білі українські хати-мазанки. До речі, сільська тематика – це норма для тогочасних художників Російської імперії. Ось ця ж тема у виконанні Сурікова. Ось це у виконанні Васнєцова. А ось робота Сірова. Але ж усе це ізби, скажете ви. Отож, Ріпен же малював не русські ізби, а українські хати. Хіба ж це не промовисто? Але окрім хат, він щедро зображує українців. Часто це самостійні роботи, як от цей козак, або ж оцей. Або ж це проводи новобранця.
До речі, коментуючи цю роботу, російський мистецтвознавець Сергій Пухачев ось так гідко висловлюється про українство Ріпіна. Людям треба служити. Ну, хорошо, там проважають в армії, але що, що поділати? Нічого тут, ніякої ні сатири, ні, ну, правильно, ведь нету. І всі подумали, що Ріпін такий буде. Що він як Тарновський, як Штернберг буде писати хахатські етнографічні народні сцени, і на цьому все закінчиться. Но Репин выкинул фортель, он не стал писать. Что же принес, вот, что Репин, какая его сердцевина, его творчество? Но то, что он был мужчина непростой и действительно такой, как бы сказать, хитрый, по-хлядски, наверное, это чистая правда. Хитрым хохлом Репина называя не лише цей московит. Так про нього говорили за життя художника «Русские», які заздрили таланту Ріпіна продавати свої роботи за грубі гроші. Подібну думку про вибір Ріпіна критик повторює і щодо іншої його роботи. «Вечорниці, от від нього ждали, опять, да, що він буде писати такі хахатські сцени і все таке прочее, він зробив, вона дуже красива, хоча темна робота, але це от не його путь». Він говорить про «Вечорниці», не надто розкручену роботу художника, у якій, однак, зосереджена безумовна симпатія Ріпіна до українства. Подивіться на ці натхненні, усміхнені обличчя, на це з любов'ю виписане вбрання. Ясна річ, що ця робота дратує росіянців, адже не вписується в їхню концепцію самого знаменитого руського художника. А ще більше з неї вибиваються знамениті на увесь світ запорожці, які пишуть листа турецькому султану. Та про цю його роботу ви і так чудово все знаєте. А якщо хочете дізнатися більше, раджу переглянути сюжет братів Капранових. Вони доводять, що справжнім адресатом її був цар Олександр III, який і придбав цю картину за неймовірні 35 тисяч рублів. Задля створення цієї роботи Ріпін на довгі десятиліття ретельно занурюється в українську старовину, мандрує Україною, замальовує портрети простих українців та й українок теж, активно листується з істориком Дмитром Яворницьким. Цікаво, що десь у цей же час російські реалісти наполегливо пишуть історичні сюжети, що прославляють російську армію. Ось суріківський Стєнь Каразін, а ось його ж підкорення Сибіру Єрмаком, або іще перетин Суворовим Альп. Але на відміну від Сурікова, Ріпін вдається до сюжету, який показує в усій красі армію власної батьківщини – українське козацьке військо, запорожців, які схоплені в момент хоч і не бою, та іншої своєї звитяги – висміювання ворогів. Тут вони також при зброї, дехто навіть поранений, тобто це передовсім військо, однак у найпозитивнішому контексті – сміховому. Але й у цій роботі Ріпін натякає на ознаки української державності – прапори. Вони згорнуті, не впадають в око, однак тут цілком можна побачити і жовто-сині, і червоно-чорні кольори. Чи значить це, що Ріпін приховано маніфестував тут українську державність, яку уособлювало козацтво? А як ви вважаєте? Напишіть у коментарі. А також напишіть, чи хочете, щоб я зробив окремий сюжет про справжню історію написання листа турецькому султану? Адже багато хто вважає це не фактом, а легендою. Якщо це відео набере 5 тисяч вподобайок, я одразу ж візьмуся за цей сюжет. Ну і щоб завершити цей ліричний відступ, я дам посилання на цікаву статтю про дружбу Ріпіна з Володимиром Гіляровським, з яким художник листувався українською мовою і навіть присвятив йому україномовний вірш. Важливо розуміти, що на цій великій роботі про запорожців та її меншій версії, яка експонується у Харківському музеї, українська тематика творчості Ріпіна не вичерпується, а навпаки набирає обертів. За цей час Ріпін створює десятки портретів відомих українців, чого вартий лише ось цей портрет Тараса Шевченка. Але чи не більше його переймають жанрові картини, присвячені козацькій тематиці? Це й чудова чорноморська вольниця і її продовження – кінець чорноморської вольниці. А разом це – уособлення туги за козацькими часами української свободи. Це й гайдамацька тематика, що займає у творчості Ріпіна окрему сторінку. Це продовження козацької теми, наприклад, ось такий імпресіоністичний сплячий козак.
Або ось ця картина «Запорожець». Я її несподівано для себе самого виявив на одному з японських аукціонів. Виявилося, що ця робота потрапила до Токіо в ранні радянські часи, що іще раз свідчить про те, що український контекст творчості Ріпіна нам ще варто відкривати. Ну а чого вартий той факт, що останньою роботою Ріпіна була картина «Гопак» – яскрава, неймовірно динамічна та оптимістична картина невиправного романтика, який, вочевидь, сильно сумував за своєю батьківщиною у фінських пенатах, не маючи жодного бажання повертатися до Радянського Союзу. А Україна, як відомо, на той час була окупована більшовиками, тож батьківщини Ріпін не бачив до самої смерті. А скільки в нього було мрій, пов'язаних з Україною? Наприклад, у віці 70 років Ріпін надумав створити на своїй батьківщині в Україні, на Харківщині, Академію мистецтв, засновану на демократичних засадах, діловий двір, Народну академію імені Ріпіна. Ми створимо Запорожжя мистецтва. Приходь, хто забажає, і навчайся, чого захочеш. Ніяких рангів, ні вищих, ані нижчих, ніяких проклятих дипломчиків. Приймаються люди обох статей, будь-якого віку, усіх націй і станів, писав художник. Але зовсім скоро розпочалася Перша світова війна, а за нею більшовицька навала. Тож не судилося. Проте в кожній діжці меду мусить бути й ложка дьогтю. Ріпін не був затятим українським революціонером, як той же Тарас Шевченко. Він охоче брався за складні замовлення від царської родини. Звісно ж, це не найсильніші його роботи, але вони є. Від цього нікуди не дітися. І це одна з підстав для росіянців говорити про те, що Ріпін був художником Російської імперії, а отже, за їхньою логікою, руським художникам. Однак Ілля Юхимович взагалі був запальною і складною людиною. Він був хитрим, але щирим. І якщо розглядати його творчість у сукупності, так, в ній є чимало робіт, створених за гроші, але це порожні, не варті уваги роботи. Головна ж колізія його творчості, головне динамічне напруження – це контраст між представленням ганебності і гнітючості російського державництва, уособленого Іваном Грозним та Петром І з одного боку, та української козацької вольниці, української народної вітальності. Ріпін і справді глибоко національний художник. Він критикує авторитарну державу, очолювану кривавим царем, і віддає належне козацькій нації, козацькій вольниці, організованій знизу. Про що, до речі, ось так говорить історик Ярослав Грицак. Це не є ще нація в сучасному розумінні нашого слова, це козацька нація. Нація козацька в тому сенсі, що нація обмежується тільки до самих козаків, бо в неї шляхта козацька. Так? Ідея, що до цієї нації може бути простий селянин чи кріпак, просто безсенсовно. Бо той час нації відбувається по-шляхетськи, по тому принципі. Але ми ж розуміємо, що від цієї нації, від тієї концепції нації до нації Шевченка 19 століття вже один крок. В середині 18 століття більше половини всієї російської еліти Російської імперії були малороси, козацька старшина. Вони робили величезні, знаєте, кар'єри при дворі, тому що не було освічені. У нас неможливий Путін чи Лукашенко, а в Росії неможливий Майдан. І ці відмінності, ключові відмінності, власне, закладені ці ідеї козацької держави, ці козачні. Вочевидь, Ріпін чудово розумів цей контекст, про який говорить Ярослав Грицак. Він захоплювався вольницею, яка є суттю української нації. І хіба наша революція гідності не довела це? І при цьому він ненавидів авторитаризм, який є суттю російської державності, як доводить сучасність. Адже росіянці і далі готові йти за своїм кривавим царем на смерть. А наша справа – і далі боронити свою вольницю, свою свободу. І всі ми мусимо підтримати зусилля нашої армії у цій боротьбі, донейтячи на військо. Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Зараз ми збираємо на зимовий одяг для розвідників. Дякую за підтримку. Ну і нарешті, не один я вам дякую. Правда?